Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кремлі заявили, що остаточне рішення щодо зернової угоди ще не прийняте. Росія заявила, що вийде з зернової угоди після закінчення терміну її дії, оскільки нібито російська частина не була виконана. Про це заявив прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пісков. Він зазначив, що остаточне рішення ще не прийняте, і пророкувати він нічого не буде. Тут навряд чи можна пророкувати якесь остаточне рішення, але можна констатувати, що якщо судити де-факто, то шансів у цієї угоди немає. Угода має на увазі справу, справа з боку держав, які домовляються. І ось частина цієї справи була зроблена, а друга частина, яка стосувалася РФ, не була зроблена, сказав Пісков. Він зазначив, що Росія нібито кілька разів йшла на поступки та продовжувала угоду. Ось тому, якщо дивитися на те, що ми маємо, то перспектив немає. І немає підстав для її продовження, розумував він. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що росіяни висунули нову умову для подовження зернової угоди. Поновлення експорту російського аміаку трубопроводом Тольятті-Одеса. Росія, ймовірно, намагається домогтися поступок у повторному відкритті трубопроводу Тольятті-Одеса, яким аміак експортується з Росії через Україну через Одесу. Ситуацію ускладнює те, що останніми днями трубопровід був пошкоджений і в цей час не працює, зазначають у Міноборони Британії. Крім того, ми раніше інформували, що російський терорист та військовий злочинець Ігор Гіркін Стелков знову обурений і б'ється в істериці, цього разу йому не сподобалося продовження зернової угоди. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.